Нас із дверей, а ми у вікно. Україна йде до Європи через чорний хід. Щоб бути ближче до країн ЄС, об'єднуватиметься з Європейською асоціацією вільної торгівлі. Я вважаю, що через місяць ми підпишемо угоду про зону вільної торгівлі з країнами Європейської асоціації вільної торгівлі – Норвегією, Швейцарією, Ліхтенштейном, Ісландією. Це нам украй необхідно для того, щоб створити для українських виробників додатковий вихід на зовнішні ринки. У світлі цієї стратегії ми маємо намір укласти угоди про зону вільної торгівлі з державами ЄАВТ, а потім із Туреччиною. До складу ЄАВТ раніше входили Великобританія, Данія, Португалія, Фінляндія, Австрія та Швеція. Із вступом до ЄС вони вийшли із об'єднання. Однак зв'язок між союзами досі тісний. У 1992 році вони уклали угоду про єдиний економічний простір. Тож із долученням України до асоціації у нас є шанс відкрити потрібні двері. Створення сигналів для Європейського Союзу, більш важливого торговельного партнера, про те, що Україна готова йти, готова на значний прогрес в дерегуляції режиму зовнішньої торгівлі, і Україна готова ставати партнером найбільш розвинутих європейських економік. Ми цікаві для Європи, переконані експерти. Недаремно ж пролунала пропозиція вступити до ЄАВТ. А увага ця загострилась після того, як ми активно почали співпрацювати з Росією. Втрачати країну, у якої можна дешево купувати сировинні матеріали, а це металургійна продукція, деревина і безперечні товари сільгоспвиробництва, розвиненій Європі невигідно. Утім, зі спеціалісти бачать і для України. Якби закидуємо мудочку туди, і от ми вже тут, ми можемо себе презентувати, якщо ми покажемо себе з хорошої сторони, що ми дійсно согласно пойти на какие-то уступки, законодательно закрепить какие-то принципы свободной торговли, тогда Европейский Союз признает наше истинное стремление. С точки зору економіки Україна небагато виграє. Співпраця з ЄАВТ займає лише 1% від усього нашого загального торгового обігу. Значним є лише експорт енергетичних матеріалів до Швейцарії. Це 60%, решта мізер. А ось імпорт переважає. Норвегія та Ісландія приводять рибу. Та ж Швейцарія постачає дорогоцінне каміння. Ліхтенштейн славиться точними приладами та електронікою. Ми всі прекрасно знаємо, що Євросоюз дуже жорстко охороняє свої конкурентоспособні товари і не дозволить дешевым по себестоимости товаром Украины зайти по цене ниже рыночной на рынке Европы. У разі підписання угоди з ЄАВТ ми відкриваємо кордони без мит. Відповідно, вітчизняні виробники утримують жорстку конкуренцію в особі європейських підприємств. І разом із тим суворий контроль ЄС. Формуючи зону вільної торгівлі, ми не лише отримуємо переваги, ми отримуємо певні достатньо серйозні зобов'язання. І ми тим самим, по суті, змушені будемо достатньо активно працювати, щоб показати Європейському Союзу, що ми готові імплементувати передбачені угодами реформи. На думку експертів, Україна до Європейської асоціації вільної торгівлі цього року все ж таки вступить. Утім, головне, аби вітчизняні виробники виправдали сподівання та могли конкурувати. Марія Моганесян, Валерій Наумов, Володимир Февчук, Український бізнес-ресурс.